Під час ракетної атаки окупантів Києва, 2 січня, постраждав дім народної депутатки і голови партії Голос Кіри Рудик, як повідомила нардепка у соцмережах, вибуховою хвилею накрило її дім. Цитуємо, осколки б всюди вікон більше немає. Пошкоджений фасад, домашній затишок змінив запах диму і пекла, яке несе Росія. На опублікованих фото видно вибиті вікна та пошкоджені деякі хатні речі. Відомо, що росіяни запустили по Україні більше десяти кинжалів, 60 крилатих ракет та декілька десятків шахетів.